Тур президентських виборів, вербна неділя, Великдень та словесні баталії. Цим запам'ятався тиждень, що минає. В ефірі М-студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росл. Вітаю вас. Сьогодні в випуску підсумкової програми мої колеги розкажуть про таке. Голосуємо. День виборів. Дорогу відновлюють. На ділянці Мукачево-Рогатин тривають роботи. Виноградарство, візитівка Закарпаття. Шанс на відродження. Нові можливості. Розвиток бізнесу. Ретро-приймачі, унікальне поруч, сучасне мистецтво, іконопис 21 століття. Великий день. Християни західного обряду святкують Воскресіння Христове. Про це все та набагато більше дивіться вже за мить. 21 квітня – другий тур президентських виборів. Перший тур відбувся в останню неділю березня. Тоді майже 40 кандидатів боролись за президентське крісло. До другого туру увійшли кандидати Петро Порошенко та Володимир Зеленський. Далі у підбірці матеріалів моїх колег про те, як проходили вибори на Закарпатті у день, коли відзначають вербну неділю та Великдень, якою була явка виборців та які порушення фіксували. Дивіться далі. Ще немає 8-ї години, а виборці вже йдуть на дільницю голосувати. Першим прийшов пан Дмитро. Каже, він тут так рано, бо хоче виконати свій громадянський обов'язок, щоб далі займатися своїми справами. Я був так само перший і тоді, і тепер, так що надіємося, що буде все добре. Однією з перших була і пані Ганна. Я йду в церкву на ранішню службу. Що чекає на Україну після виборів, буде відомо після голосування. Нині у всіх піднесений настрій та тільки позитивні очікування. Хочеться, щоб все було краще, ніж... В общем, щоб не хуже було, як тепер. І сподіваємося на краще. І що люди зроблять свій вибір. Кожен думає, кожен має свою думку, я поважаю кожного думку. За словами голови ДВК Світлани Дудко, відкрилися вчасно, порушень поки немає. Загалом за перші півгодини на дільниці 210-746 проголосувала 28 виборців. За словами голови ДВК, це досить високий показник. Чому вранці немає дуже великої кількості людей, бо сьогодні свято, Великдень у багатьох людей. Тому я думаю, як вони вже всі свої питання вирішать, то прийдуть до нас на дільницю. Вже станом на 9-ту годину на іншій дільниці 210-745 встигли віддати свої голоси 85 виборців із 1789. Припускають, що загальна явка складе 60-65%. Стандартна явка по Україні. На Закарпатті була найменша явка в першому турі. Будемо сподіватися на кращу явку. Один спостерігач вже побував, зараз він відлучився, жодних зауважень від нього не надходило. Триватиме голосування до 20-ї години, тож хто ще не встиг скористатися своїм правом голосу, обов'язково прийдіть на дільницю та проголосуйте. Усі виборчі дільниці Виноградівського району розпочали свою роботу вчасно, рівно о 8:00. Кожен, хто сьогодні прийшов проголосувати, кажуть, проявляти байдужість до таких подій не можна, адже кожна людина своїм голосом може змінити долю України на краще. Для мене дуже важливо було проголосувати. Вважаю, що кожен з нас несе відповідальність за майбутнє держави. Просто жалітися на високі тарифи та низькі зарплати не можна. Треба власними руками робити все, щоб жити стало легше. Треба вірити в наступний день. Я вважаю, що потрібно зробити кожному свій вибір, який допоможе нам у майбутньому отримати те, чого ми так чекаємо. Голова дільничної виборчої комісії каже, зареєстрували 1227 людей. Порівнюючи з минулим голосуванням, явка громадян значно вища. На мою думку, що дуже багато заробітчан повернулися додому, і тепер активність лише недавно люди попаскували, як кажуть, а тепер будуть іти голосувати. Я думаю, що явка буде більша. Берегівчани також доволі активні. За словами місцевих жителів, палко вболівають за майбутнє України і переконані, кожен голос важливий. Щоб нам дали вже більшу пенсію, більшу зарплату і медикам, і вчителям, щоб була більша зарплата, то з цієї пенсії нам прожити не можна, неможливо. Ми б хотіли, щоб нам підвисили пенсію, так як я пенсіонерка, хотіла, щоб нам підняли пенсію. А дітям вони зарплати не можуть прожити, теж треба піднімати. То мінімальні зарплати, цього прожити не можна. Нова Україна буде
Я думаю, що буде все добре. Я думаю, що буде краще жити пенсіонерам. Молодь буде працювати у нас на Україні, не їздити за кордон. Якось так. Я прийшла за будуще своїх внуків, і в мене вже двоє правнуків, я за них прийшла голосувати. За словами голови дільничної виборчої комісії в місті Берегово, голосування проходить спокійно. Жодних правопорушень під час голосування зафіксовано не було. Зареєстровано 1664 чоловіка. На даний момент проголосувало 321 чоловік. Ніяких порушень зафіксовано не було і не було. Нормально. І на першому турі було все без всяких порушень. Було там кілька тверезих, нетверезих громадян, а так поки що все нормально. Члени дільничних виборчих комісій також нагадують, хто ще не встиг проголосувати до цього моменту, мають змогу це зробити до 20:00 за київським часом. Власне, у територіальному виборчому окрузі номер 71 з центром у місті Хуст другий тур президентських перегонів, як і перший, проходить спокійно. Виявлення на всіх 103 дільницях розпочалося вчасно, о 8 ранку. Без явних порушень та проблем, принаймні так запевнили в ОВК. До слова, до округу входять, окрім Хуста, Хуський район та частково Іршавщина і Тячівщина. Є частина Тячівського району, де є 12 дільниць, і частина Іршавського району, де знаходяться 22 дільниці. У нас реєстр подав нам кількість виборців 152 546 виборців. Ось це остаточна цифра, яку ми маємо на сьогоднішній день. Всі дільниці відкрилися як заплановано на дану годину, ніяких інцидентів не було. Я дуже радий. Так, у першій половині дня жодних скарг в ОВК не надходило. Станом на 12-ту годину всього проголосувало 12 200 виборців, а це близько 8,3% від загальної кількості. Спостерігачі у нас працюють ті самі, які працювали в першому турі. У нас зареєструвалися лише ще один спостерігач від опори. Нових немає. Всі ті, які були в першому турі. Ну, дільниці закривають, ви, навірно, знаєте, о 20-й годині. Вчора було роз'яснення з нашого голови ЦВК, що якщо вербна неділя, що якщо буде багато людей, є варіант, що без 5-8 члени ДВК мають право вийти на подвір'я, якщо будуть люди, їх всіх запустити, щоб людям дати можливість всім проголосувати. До прикладу, на звичайній виборчій дільниці під номером 210800, що знаходиться УЗОВ перших третіх ступенів номер 4, по списку 2094 виборців. Станом на 11-ту годину ранку явка склала незначну кількість – 231. Дільниця відкрилася вчасно, 8-й годині. Всі члени комісії були присутні на ранковому засіданні і тепер присутні. Із спостерігачів зареєструвалося, був одна двірена особа від кандидата. Так як тепер до обідній час, більшість виборців зараз знаходиться у храмах. Сьогодні є два свята, то по цій причині є низька явка. Тож більший наплив виборців очікується після обіду та у вечірній час. Громадяни ж доволі свідомі і наразі до виборів ставляться з усією серйозністю. Тому таки йдуть і голосують, не дивлячись на свята. Ще не успів. А чому затримались? По церкві був. Я думаю, що це дуже важливо і кожен громадянин має проголосувати сьогодні на виборах. Я очікую від майбутнього президента кращого життя, покращення життя населення країни. Так, буде добре було, бо ми могли жити краще. Бо ми пенсіонери, та каліко обоє, та свої пенсії дуже тяжко нам жити. Та буде нам хоч мало, так тут газ, якийсь пустим газом щось зробили. Не виносимо. Мінімальна температура у кімнаті, холодно, а тут тільки гроші треба платити. Ну, щоб все щось поміняло в цій державі. Вже треба, вже давно пора. Без порушень відбувається волевиявлення хустян і на дільниці 799, що знаходиться у приміщенні клубу «УТОГ». Сюди люди з'явилися вже з освяченою вербою, бо прийшли одразу після церкви. Дільниця відкрилася вчасно. Всі члени комісії ДВК присутні були.
вчасно з'явилися, порушень не було ніяких, все в нормі. Зареєструвалося 1589, є по списку. Станом на 12 годину 270 проголосували. Зранку було активно, зараз трошечки більш-менш, трошечки пізніше буде більше. Вибори ж тривають до 20-ї, потім дільниці зачинять для підрахунку голосів. Як і під час першого туру, більш активними виявились літні виборці. Нормально, вчасно була відкрита дільниця, все нормально. Всі активно працюють, без порушень. Поки що на даний момент немає ні скарг, ні порушень, нічого немає. Як ні інцидентів, все спокійно. Організовано, люди відносяться все спокійно, кожен робить свій вибір, як кажуть, осознано. Нам обирати, як кажуть, свій громадянський обов'язок виконувати. Кожен раз ходив на вибори і все свою позицію визначав. Я завжди. Я не пропускаю свій голос, ніде нікому не даю. Я хочу, щоб було правильно все. Загальна явка по дільницях 72-го округу Тячівського району практично така сама, як і в першому турі, повідомляють у дільничних виборчих комісіях. Але є й винятки. Ми надіємося, що на даний час у нас має бути більше виборців за того, що люди на даний час повернулися за кордон. Так як усі наші закарпатці виїжджають на заробітки і вони всі на Пасху повертаються додому. Ми надіємося на те, що в нас зараз буде більше виборців. Незважаючи на те, хто стане переможцем, закарпатці твердо вірять у краще майбутнє нашої держави. Я усвідомлюю, і син недаром воює, що Україна була, є і буде. Кому б не хотілося, як казати, ну, можливо, щоб ми були під тим або під ким. Ми в Європу йдемо, я думаю, що ми там будемо. Таке моє переконання тверде. Понад 154 200 виборців зареєстровано загалом на 144 дільницях окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 68, до якої відносяться міста Ужгород і Чоп та населені пункти Ужгородщини. Станом на 15-ту годину звели дані, які можна порівняти ситуацію на 11-ту. Кількість виборців, які отримали бюлетні на 11-ту годину – 18 485. На 15-ту годину – 59 385. Якщо порівняти у відсотках, то це 38,5 на 15-ту годину проти майже 12 на 11-ту. Найбільше активізувалися виборці після 12-ї години, після церкви одразу на вибори. Прогнозуємо, що десь в межах від 55 до 60% будемо мати явку. Не обійшлося і без інцидентів, проте без правових наслідків. СМС і вайбер розсилки на телефони ужгородців з фейковою інформацією про те, що змінено порядок голосування. А саме, неправдиво їм стверджується в тих СМС, що треба ставити галочку біля прізвища кандидата, проти якого ти голосуєш. Це не відповідає дійсності, тобто зміни законодавства не були ніякі прийняті, а треба ставити галочку біля прізвища того кандидата, за якого ти віддаєш свій голос. Ну і курйозний випадок відбувся в селі Сюрте на виборчій дільниці, де один з виборців прибув на дільницю, жінка, і вона священною водою окропила виборчу дільницю. Загалом на Закарпатті станом на 16-ту годину до поліції надійшло 10 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Далі пряма мова. Одні громадяни повідомляли про те, що у списках є так звані мертві душі, тобто померлі люди. Також були повідомлення про те, що громадяни не знайшли себе у списках виборців. Було повідомлення про те, що до матері заявниці за місцем проживання не доставили скриньку, урну для голосування, як вона просила. Усі факти наразі перевіряються правоохоронцями, одне кримінальне провадження вже відкрито. У селі Лази Тячівського району представники громадянської мережі «Опора» задокументували факт, коли голова виборчої комісії надала бюлетень для голосування чоловікові, якого не було в списках виборців. Вони викликали поліцію, повідомили про даний факт. Прибувши на місце події, правоохоронці опитують очевидців даної події, заявника. За даним фактом вже розпочато кримінальне провадження. Попередня правова кваліфікація – стаття 158, частина 2 Кримінального кодексу – це
неправомірне використання виборчого бюлетеня. За даним фактом проводиться перевірка. Поліцейські закликають повідомляти про усі можливі правопорушення виборчого законодавства, адже ближче до кінця роботи дільниць очікують підвищення активності виборців. І до інших подій. Відрізок дороги Мукачево-Рогатин, яку через суцільні вибоїни нагороджують не найкращими словами, продовжують ремонтувати. Наразі дорожники працюють в селі Сільце, що на Іршавщині. Повністю знімають верхній шар покриття. І вже найближчим часом на його місці буде встановлено новий якісний асфальт. Про те, як тривають роботи, мої колеги далі. В Іршавському районі триває ремонт дороги державного значення Мукачево-Рогатин. Понад 10 кілометрів верхнього шару пошкодженого асфальтобетону знімають фрезою. Я так рахую, що потрібно не такими темпами робити, якщо у нас такі дороги. Значить, потрібно не одна бригада або там дві бригади працюють, а потрібно було тут, не знаю, хай буде, не знаю, 200-300 чоловік зразу задіяти. І тоді, може, було на протязі 2-3 тижнів був би порядок. Попри пил та затори, які утворюються в результаті робіт, водії не скаржаться. Кажуть, багато років очікували хоча б ямковий ремонт дороги. Про капітальний навіть мріяти не могли. Раніше було ЧП, добре, що почали робити, лише би швидше, хоча б би зрізали там уже де Лалово, де туди далі, бо там невозможно вже просто проїхати. Хоч би вже різали там, все молодці, що почали робити, дуже їм дякуємо, чим скоріше робіть. Інженер дільниці холодного ресайклінгу каже, погода сприяє роботам, тож планують завершити ремонт навіть раніше поставленого терміну. Вдалося виконати фрезерування. І на даний момент відсипаємо щебеневу суміш і будемо робити саме ресайклінг. Проєктом передбачено товщина 22 сантиметри, але ми робимо і товще, щоб було добре потім. І потім буде вкладатися шар асфальтобетону. Перш ніж стелити асфальт, роблять якісну основу. Працівники дорожньої фірми кажуть, так покриття буде міцним та надійним. Робиться основа під рекс, а рекс вже робить ресайклінг, на яке потім ложать асфальт. А для чого таку основу робити? Щоб вона міцна була, міцніша. Хоч відновлення автошляху ще на початковій стадії, водії вже задоволені, що ремонт найгіршої ділянки траси нарешті розпочався. Впевнені, роботи проведуть швидко та якісно. Раніше взагалі дорога не було. Надіємося на те, що буде якісно. Звісно, так. Водії переконані, якщо працівники так ретельно підійшли до підготовчих робіт, значить і основні роботи по асфальтуванню проведуть якісно. Повинно робитися, ми ж йдемо до куди? До європейського майбутнього, правильно? В Європі дуже чудові дороги. Так повинно бути і в нас, правильно? А тут дорога міжнародного значення до кордонів веде. Ну, я сподіваюся, що зроблять і приїду осінь або наступного року і проїду по добрій, чудовій європейській дорозі. Заступник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Михайло Пустовотенко каже, фірма-підрядник, що наразі працює на вказаній ділянці роботи, дійсно відповідально підійшла до робіт. На даний час, починаючи від села, населеного пункту Сільце і в напрямку міста Мукачево, вже близько 5 кілометрів виконано роботи з фрезерування асфальтобетонного покриття, розпушення. І розпушення вже навіть десь в районі 8 кілометрів пройдено, фрезерування пройдено майже вся ділянка, близько 9 кілометрів. І виконано роботи з холодного ресайклінгу. Стелити ж асфальтобетон почнуть відразу після Великодніх свят, а за сприятливих погодних умов роботи по відновленню цієї ділянки виконують навіть швидше запланованого терміну. Щодо заборони рішенням Івано-Франківського суду ремонтних робіт, то, за словами Михайла Пустовотенка, провести усі необхідні процедури по цьому відрізку встигли раніше, ніж це рішення було винесено. Ми встигли підписати цей договір. Так склалося, що ми підписали договір з підрядником на цю ділянку ще до отримання цього рішення Івано-Франківського суду про заборону вчиняти будь-які дії. І зараз є всі підстави для того, щоб виконувати ті роботи, і тим паче є в цьому необхідність. У нас постановою державного бюджету вже передбачено 111 мільйонів на саме цю ділянку, на фінансування робіт по цій ділянці. В майбутньому, не знаю, можливо, буде якийсь перерозподіл коштів, можливо, будуть якісь додаткові кошти або будуть, можливо, якісь інші джерела фінансування. На жаль, поки відкритим залишається питання щодо відновлення інших ділянок траси Мукачево-Рогатин, які також у вкрай жахливому стані, а все через судовий позов. На жаль, у нас є ця ситуація, яка склалася з компанією ПБС, яка нам блокує, блокувала спочатку проведення тендерних процедур, зараз блокують рішеннями судів, блокують взагалі вжиття будь-яких заходів, підписання договорів.
Не знаю, яким чином буде вирішена ця ситуація. Ми чекаємо подальших, там, ну, готуємо апеляційні свої скарги, подаємо апеляцію. Тож ремонт наступних ділянок наразі відкладається, поки ситуація не буде вирішена. Закарпаття – ексклюзивний край для розвитку виноробства та виноградарства. Наше вино сьогодні завдяки приватним виноробам, малим та великим підприємцям може конкурувати за своїми смаковими властивостями на європейському рівні. Про процес вирощування винограду на Закарпатті, про людей, праці яких викликає захоплення, та про те, яке запустіння на виноградниках, де господарів немає, Ірина Грабко продовжить. Сільський голова Верхнього Коробця Володимир Химич розповідає, раніше між селами Верхній Коробець та Німецька Кучава вирощували пшеницю та виноград. На сьогоднішній день це мають акти постійного користування радозавод Мукачівський. Раніше тут була 30 років рілля, засаджували пшеницею, кукурудзою, напроти були виноградники. А це село Буковинка. Тут велику територію займає ось цей старий занедбаний сад. Він уже теж давно потребує, щоб його викорчували, поміняли. Ну, але це землі радгоспа завода теж, ніхто нічого не може зробити. Люди біля села ще доглядають, тому що збирають плоди і то, але він своє це вже віджив. Потрібно нового господаря, його викорчовувати, пересаджувати, бачите, самі він старий. Чоловік каже, неодноразово зверталися з приводу роздержавлення цих земель, та позитивної відповіді так і не отримали. Ми кожного року по два рази звертаємося в Кабінет міністрів агропромисловий комплекс, щоб дали дозвіл нам на території Верхньокоропецької сільської ради розпайовувати землі радгоспа завода. Для тих мешканців, які працювали в радгоспі, для тих вчителів, лікарів, які на території нашої Коропецької сільської ради. Але відповідь тільки одна – треба почекати. Ми ваші ці запити тримаємо на контролі, але віз на тому самому місці. Крім того, у мене 13 атошників, які теж мають повне право по 2 гектари, щоб їм виділити. Ці землі ще з 90-х років відносяться до стратегічних радгоспів. Заводів ще не підлягають розпаюванню. Тож місцевим доводиться задовольнятися тими паями, які в них є. Люди наші готові обробляти землю, хоч тепер небагато людей землі, але в кожному населеному пункті є 3-4 одиниці техніки тракторів. І якщо буде дійсно, люди будуть мати по 2 і більше гектарів землі, буде розпайована, куплять техніку і вона удешевить. Тому що наразі малі земельні ділянки досить невигодно обробляти, і воно виходить дорого. Окрім того, якщо ці землі отримають люди, то будуть сплачувати земельний податок. Відповідно, це додаткові надходження для розвитку населеного пункту, каже Володимир Химич. Радгоспзавод повинен кожного року сплачувати більше 60 тисяч гривень податку, але ці гроші в селі ніколи не бачили. До таких земель, що не підлягають розпаюванню, відносяться і ті закинуті виноградники у селі Бобовище. Ну, ми зараз знаходимося на території земель державного підприємства, агроторгове підприємство Бобовищанське. І, зокрема, знаходимося, справа бачимо, що тут виноградники, які ще років 10-8 навіть оброблялися. Зараз ми бачимо, що ці виноградники вже не обробляються, і таких плантацій у цьому господарстві десь набереться десь до 170 гектарів. Якщо б догляд йшов, то такі посадки, як тут, можна використовувати до 45-50 років. Їм ще нема стільки років. Це все те, що нема господаря, тобто держава у особі держави мається на увазі. Це підприємство, яке сьогодні ми бачили, Мукачівський радгоспзавод, це підприємство належить до тих підприємств, які не підлягали приватизації, тобто роздержавленню. У селі Бобовище живе відомий винороб Василь Анталовський. Його вино знають та люблять як в Україні, так і за її межами. Чоловік готовий розширяти свої плантації та каже, для цього підійде не будь-яка земля. В тому масиві, де би ми хотіли, на Старій Горі, в нашій селі виноградники, у нас ще поки державне підприємство, у нас ще поки не роздержавлено. Ну, є бажання там, не один я, є тут у нас десь виноробів, які б мали бажання. От іменно на Старій Горі нашій
садити виноград. Тому що ми можемо посадити виноград, от тут виноград посаджений, вона на короткочасних морозах цих весняних, він вимерзає. Саме на тій горі, розповідає винороб, колись вирощували виноград його дідусь та батько. Для хорошого врожаю має бути підвищений масив та східно-західна частина. Нам чоловік розповідає, що часто виїздить за кордон до колег-виноробів. Виділяє тотальну підтримку держави виноробства та виноградарства у сусідній Словаччині. Такі питання, як виділення землі для вирощення винограду, там навіть не обговорюють. Недавно ми були в Словаччині на змаганні по обрізці винограду, спілкувалися із приватними виноробами. Там дуже зовсім другий підхід держави до приватного винороба. Багато виділяється коштів. Там вже винороби говорять, що вони вже не знають, що з тими коштами робити. Треба йому прест. Він подав документи, йому виділили кошти на прест, 20% ПДВ зняли і все. Далі, якщо треба землю, пожалуйста, виділяють землю, тільки робіть, тільки щось трудиться, і щоб вони виробляли продукцію. Закон, який полегшує роботу виноробів, це закон про спрощення отримання ліцензії для малих підприємців. Його ініціювали народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Валерій Лунченко та Василь Петьовка. Європейські сорти винограду та відповідно вина, його висока якість – серед основних критерій отримання ліцензії. Щоб отримати цю ліцензію, тут вже не йдуть сорти рядові, як у нас були прийняті, ізобельні сорти. Тут для цього ліцензії потрібні вкладатися, використовуватися сорти, які європейські, які дають те вино, яке потребує вже споживач. Відповідно з таким вином закарпатці зможуть виходити на європейські ринки та покращувати імідж країни. Голова фермерського господарства сімейного типу Іван Паук має близько 32 гектарів винограду. На них вирощує в основному білі сорти винограду. Б'янка і шардоне, французькі білі сорти. В лінійку Совіньон Блан входить воно на іншій площі. Потім мускатна група, декілька сортів у мене, такі як Іршай Олівер, нові посадки червоних сортів. І червоних Каберне Совіньйон, Мерло, ну і трошки є нашої Ізабели. Фермер планує через 1,5-2 роки отримати ліцензію та каже, сьогодні чимало виноробів радше куплять виноград, аніж будуть його вирощувати. Виноград треба посадити, вкласти 20 тисяч доларів, мінімум 1 гектар, і на 5-й рік зібрати 3 тонни винограду. І з нього зробити, нехай буде 2 тонни вина. На 5-й рік. Можна купити виноград восени і на 5-й місяць мати 2 тонни вина, вкласти гроші і не такі великі. А тут лише через 5 років. Але це перспектива. Технологічно якісну продукцію можна тоді робити, коли в тебе є власна сировина. Все більше досвіду з кожним роком з'являється у чоловіка і в садоводстві. Чоловік розповідає, що цей сад заклав восени 2012 року. Каже, про необхідність відроджувати такі напрямки у сільському господарстві із представниками відділу агропромислового розвитку Мукачівської РДА говорили неодноразово. В нашій області, в цих мікрозонах, це мікрозона садівництва виноградарства, в цих мікрозонах необхідно створювати такі острівки садів виноградників, тому що наші плоди, вирощені безпосередньо в нашій зоні, є унікальними за своїми вкусовими і органолептичними характеристиками. Вкусніших, ароматніших плодів, чи то це яблука, чи то інші плоди, чи це виноград, кращих немає в Україні, в Європі. Це безпосередньо це сорт яблуні Фуджі, це осіннє яблуко. Надзвичайно. Один з найкращих сортів, новітніх сортів. Основні традиційні сорти із білих є лінійка Голдена, декілька Джона Горет, є Гала ранній сорт, він саме ранній йде, і є надранній сорт Ерлі Женева. Також Іван Паук – один з небагатьох фермерів на Закарпатті, який вирощує озиму пшеницю. Чоловік каже, цією культурою засіює третину своїх полів, на відміну від великих холдингових компаній. Наразі великі холдинги, які потужні землекористувачі, які мають фінансові можливості високі, землю обробляють, а в структурі в них лише культури експортні. Соя, кукурудза, все, більше нічого немає. А пшениця, ну, я, наскільки мені відомо, більше 15% ріллі області на сьогоднішній день вже використовують холдинги. Фермер вважає, що ці землі можна використовувати під трьохпільну сівозміну.
Я в себе в господарстві застосував трьохпільну сівозміну. В чому вона полягає? Три культури сівозміні. Тобто озимова пшениця, яку ми зараз бачимо, вона посіяна восени, попередник соя. І сою як технічну культуру я лише сію із-за того, що вона мене йде як попереднику культури. Тобто соя, пшениця озима, після озимої пшениці, кукурудза і така сівозміна. Аби потім не піти в мінус, наразі чоловік взяв в оренду і поливну систему. От бачите, воно під тиском. Тиск, насос подає тиск води на барабан, він під тиском у 4 атмосфери йде на сам розпилювач, і барабан під тиском води намотується і поступово воно рухається до кінця, і отак знову розматуємо, переставляємо, і так поступово, там, де є можливість доступу до води, там, де є джерело для водозабору, звідти оприскуємо поле, щоб зберегти, щоб мати нормальний врожай. Поливає кукурудзу, бо згідно прогнозів погоди, дощі поки не очікують. Відповідно, і з'являються такі непередбачені витрати. А от серед обов'язкових витрат підприємця – сплата за оренду землі, адже майже всі ці паї Іван Паук взяв в оренду у місцевих. В загальному чоловік обробляє близько 300 гектарів землі. Це земля, яка у користуванні, відповідно до оренди, зареєстрована в єдиному реєстрі. Я з паюками розраховуюся, щороку плачу орендну плату, плачу, до речі, податки від орендної плати. І от провожу ці роботи, окрім того, що займаються роботами, пов'язаними з посівом, з вирощуванням культур, ще займаюся корчуванням. Це така специфічна робота. Зараз у мене корчувати ці поля, які заросли. Щороку підприємець викорчує близько 25-30 гектарів землі для того, аби згодом використовувати її за призначенням. Та каже, не всі власники земельних ділянок ідуть на контакт і дають орендувати свої землі, не дивлячись на те, що самі їх не використовують. Якщо говорити про витрати, які сьогодні стикаються фермери і підприємці, то слід зазначити, що щороку нема стабільної гри у придбанні орендних паїв. Тому що ми мали наглядно змогу подивитися, на одному масиві є власники земельних паїв, які на сьогоднішній час ще й не використовують їх. І в той же час не здають їх в оренду. Це дуже стримує те, що маючи техніку потужну, а сьогодні фермер вже старається кожен мати техніку, яка би могла віддати той позитив, який вона призначена, їздити по дільним клаптикам масивам. Ілля Ювбак каже, такі питання треба вирішувати на державному рівні. Якщо вже знаходиться такий фермер, індивідуальний власник паю, який не хоче свій масив, щоб можна цей масив перенести на край поля і зробити якийсь обмін масивами, він же не тіряє нічого, тому що на одному масиві структура ґрунту одинакова. Чоловіки переконані, агропромисловий бізнес потребує більшої підтримки від держави. Неодноразово до представників центральної влади звертався народний депутат Василь Петьовка. Зокрема, у листі звернені до прем'єр-міністра йдеться про неодноразові звернення народного депутата на системне погіршення фінансово-господарського стану державних підприємств агропромислового комплексу Закарпатської області, які підпорядковані Міністерству аграрної політики та продовольства України. Зокрема, агроторгове підприємство «Радгоспзавод Мукачівський», державне підприємство «Радгоспзавод Ужгородський», агропромислове торгове підприємство «Бобовище», державне підприємство «Агропромислова фірма Леанка», державне підприємство «КУК», які включені до переліку об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації. Починаючи з 2009 року, народний депутат Василь Петьовка неодноразово направляв депутатські звернення та запити до президента України, уряду, профільного міністерства та голови Верховної Ради України. Наразі колись процвітаючі підприємства занепали, землі перетворилися на пустку, майно розікрали. 3 роки ми з Геннадієм Геннадійовичем написали звернень більше 100. Ніякої реакції. Ви бачите, землі пустують, при тому, що в нас є інвестори, які б ці виноградники державні не відносяться до Міністерства аграрної політики. Ми до них не маємо нічого. Вже були б давно, у нас би був другий Токай, чесно говоря. А ми до них не маємо, не можемо ніяк з ними навести лад. Вони Верховній Раді прийняті як стратегічні об'єкти, які не підлягають приватизації, реорганізації. Ну, долю їхню, ви бачите їх стан, я не знаю, що там стратегічне, коли там вже залишилися тільки кирпичина і занедбані у вас у Мукачеві Бобовище. Подивіться, що робиться з виноградниками. Нічого, тому що ми на них впливу не маємо, землі державні, і поки за 3 роки успіху немає.
Тож наразі сотні гектарів землі, які могли б приносити користь українському народу, залишаються недоторканими. А чимало людей без землі, яку готові обробляти. Ну, а неабиякий поштовх для розвитку виноробства надав закон, ухвалений рік тому у співавторстві народних депутатів від Закарпаття Василя Петьовки, Валерія Лунченка та Роберта Горвата. Моя колега Ірина Ковальчук побувала на одному з виноградників і готова поділитися тим, що побачила. Наскільки успішним може бути виноробний бізнес на Закарпатті та чого він потребує? 3333 кущі винограду вирощують з 2012 року винороб Влад Чопак на 3 гектарах орендованої навчально-дослідної ділянки у селищі Середні, що на Ужгородщині. Потрібно регулювати врожайність, не дозволяти винограду рости, скільки він собі хоче. І оптимальний такий показник вони називали не більше 1800 грам винограду на кущик. Тобто від цього вже залежить урожайність, да, з гектару до 5 тонн з гектару. Фурмінт, липовина, жовтий мускат, трибілі та червоний каберне савіньйон – такі європейські сорти винограду вирощує Влад Чопак. З них робить вино. Вина з цього виходить вже за роки, які ми працюємо, бачимо, що десь так в районі 70-65%. Да? Тобто 5, якщо помножити на 65%, то десь 3,5 тонни. Трошки менше може бути вина. Ти вже в літрах. Наразі сам поки що справляюся, бо раніше, коли починалося, був ще грант, тоді була команда, була заробітна плата усіх, да, з проєкту фінансувалося. Був ресурс, який можна було використовувати для створення цього всього. Да, але грант закінчився ще в 2015 році, то вже 4 роки пройшло. І якось все це треба підтримувати. Винороб наразі ліцензії не має, тому вино не продає, лише пригощає та бере участь у фестивалях та виставках. До слова, часто отримує призові місця. Це важка праця, насправді. Да? Причому вона ще важча для тих, хто не лише вино робить, але і виноградник має. Дуже важко в тому плані, що кожен винороб – це, як би правильно сказати, злочинець виходить. Да? З одного боку, людина намагається створити місцевий продукт, да? Розвивати якось регіон, економіку, да? З іншого боку, вона змушена знаходитися в тіні, да? Бо не може працювати офіційно. Ну, я вважаю, дуже погано. За таких обставин розвиватися виноградарство та виноробство просто не могло. І як результат – занедбані державні виноградники, порослі чагарниками, здичавіла лоза. Продати їх не можна, це державна власність, можна лише брати в оренду на 1 рік. Але який зміст виноробу орендувати виноградники на такий малий термін? Питання риторичне. Подивіться, що робиться з виноградниками. Нічого, тому що ми на них впливу не маємо, в землі державні і... Поки за 3 роки успіху нема. Для порівняння, колись Закарпаття мало під виноградниками приблизно 17 тисяч гектарів, зараз до 700. Коли Україна дістала незалежність, чомусь ніхто не відпрацював нормально законопроект, який би дозволив виноробам на кшталт Владислава ними стати і бути... в законі декриміналізувати виноробство теруарне взагалі. Любий силовик міг прийти сюди і сказати, о, ага, ти там вино випускаєш, пішли в тюрму або давай штраф, ну і так далі. Винороб взагалі не мав права продавати свою продукцію в наших магазинах. І чому це ставалося? Тому що для того, щоб дістати ліцензію на виробництво, яка там ну, недорого коштує, там 700 чимось гривень, але треба було виноробу там декілька років, 2-3, ходити, їздити до Києва, там носити хабарі і дістати 140 дозвільних документів. Нам би треба підтримувати більше таких виноробів, які мають свої виноградники. Дуже добре, що минулого року прийняли ці зміни до закону, де от саме надалася фактично підтримка таким виноробам, да? Бо якщо у тебе є виноградник, тобі легше набагато отримати ліцензію. Це реальний стимул. Я сподіваюся, що зараз він якось потихеньку почне реалізовуватися. Просто ну, є десь якась інерція в людей, да? Не одразу реагують, ну потихеньку піде, я думаю.
Шанс відродити виноробство та виноградарство з'явився 1,5 роки тому завдяки сприянню народних депутатів від Закарпаття Роберта Горвата, Василя Петьовки та Валерія Лунченка. Мова йде про закон України номер 2360 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виноробства теруарних вин та натуральних медових напоїв, який спрощує ліцензування малим виробникам вина. Зараз, щоб люди стали виноробними, для цього треба документи, які підтверджують, що це твій участок, чи орендований, чи у власності. Друге, треба мати обладнання, на якому ти вже робиш вино, там, ну, прес і так далі, і так далі. Третє, це ти мусиш мати свою або договір з акредитованою лабораторією, яка ліцензована і яка може там перевірити якість і так далі. І четверте, мусиш бути, отут зверну увагу, тому що в законі, який ми проголосували минулого року, були враховані товариства, а вже в бюджеті я протягнув правку, яка, бо мене дуже просили винороби, яка дозволяє і фізичним особам-підприємцям ставати виноробами. Це дасть можливість вийти малим виноробам із тіні та вільно конкурувати не тільки на українському ринку вина, а й гідно представляти українські вина у Європі, вважає Роберт Горват. Адже всі передумови для цього є: клімат, ґрунти, традиції виноробства, які передавалися з покоління в покоління, а також підтримка з боку держави. Уже третій рік поспіль держава виплачує компенсації. На сьогоднішній рік це 400 мільйонів. Компенсація за саджанці, по-моєму, 80 гривень зараз буде за один саджанець. Ну, це не тільки винограда стосується, там, а інших, і яблуні, і груші. Виноробна галузь в Закарпатті відродилася, і, ну, можливо, зайшли інвестиції чи наші, чи там сусідніх країн, і виноробство як таке дало би робочі місця, дало би якісний продукт і добавлена вартість залишалася тут, щоб ми не були спонсорами у економік Чилі, Франції, Італії, а щоб ми були спонсорами у себе вдома в своїй країні. Наступний крок для розвитку українського виноробства та усього садівництва – земельна реформа, яка саме зараз на часі. У всьому світі земля є товаром, крім України, Венесуели, Куби. 5 або 6 країн – це такі пострадянські по світу розкидані країни, Ангола, по-моєму, у яких земля не є товаром. Для того, щоб земля могла бути засаджена культурами, які дадуть робочі місця, які можна буде експортувати, які смачні і на цій землі потрібно їх вирощувати, от треба голосувати нам земельний закон. Виключно українці, резиденти, мають право бути власниками землі, купувати. Не резиденти, це тільки оренда при умові того, що ти добросовісний орендатор, який там не просто взяв оренду, щоб там здавати в суборенду і так далі. Варто додати, Влад Чупак – це приклад того, як можна і треба продуктивно використовувати наявні ресурси для розвитку виноробства. Наразі винороб займається введенням в експлуатацію цеху з виробництва вина, далі збирає документи для отримання ліцензії, яку планує отримати влітку. І вже з осіннього урожаю офіційно продаватиме власне вино у перспективі розширення площ та вихід на європейський ринок. Наркотики серед неповнолітніх. Мукачеві 13-річна дитина була доставлена до реанімації Закарпатської обласної дитячої лікарні. В крові дівчинки, в якої діагностували алкогольне отруєння важкого ступеня, були виявлені ще й наркотики – кокаїн. Що спонукає дітей вживати наркотики та чи шукає поліція тих, хто їх розповсюджує, розкаже Євгеній Пасічник. До мукачівських лікарів реанімаційне відділення доставили 13-річну школярку. Як з'ясували медики, у дитини діагностували алкогольне отруєння важкого ступеню. Крім цього, у крові виявлено кокаїн. Як стало відомо, наркотики та алкоголь вживалися в колі однолітків. Швидка привезла, алкогольне отруєння і переохолодження. Там був важкий. Так і написано в історії було, значить, дитині 14 років ще лише мало бути, десь там не помню, якому місяці. Промито шлунок, проведена внутрішньовенна інфузія. Дитина була спутана у свідомості, але така спутана свідомість була.
де неповнолітня могла взяти кокаїн, хто схиляв її до вживання, а також де придбали алкоголь, наразі встановлює поліція. Винним особам у схилянні до вживання наркотиків загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. За даним фактом у поліції проводиться перевірка. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 315 Кримінального кодексу України. Це схиляння до вживання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинене щодо неповнолітньої. Попередньо дитина зараз у задовільному стані. У рамках провадження будуть встановлені всі обставини цієї події. Паралельно із цим відкрили ще одне провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України. Тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання або збут наркотиків. Психологи кажуть, для того, щоб дитина не вживала наркотики, необхідними є гармонійні стосунки в сім'ї. Важливо, щоб вона почувалася потрібною та бажаною. Якщо підлітків не задовольняє реальність, аби втекти від неї, вони починають вживати наркотики або алкоголь. Є такі, що діти, що більше схильні, є що менше. Більше схильні діти, ті, що пережили, можливо, навіть у віці до 7 років, якусь таку психологічну травму, чи були свідками якоїсь трагічної події, аварії, чи були об'єктами насильства в сім'ї, емоційного, фізичного насильства. За різними підрахунками, п'ята частина всіх наркозалежних – це школярі, а більше 50% – молодь до 30 років. Наркоманія молодшає. Кілька років тому до чверті українські школярі віком 13-16 років вживали наркотики хоча б раз у житті. Сьогодні наркотики пробують вже й 10-річні діти. Подростки часто діють просто на авось. І такому, як употреблення різного віду психоактивних веществ, вони відносяться дуже легкомисленно. И думаю, что в любой момент могут прекратить это. Но когда появляется физическая и психологическая зависимость, то прекратить употребление очень тяжело. Один із важливих чинників впливу – канали розповсюдження наркотиками вже не торгують у підворотнях. Точніше, можливо, торгують, однак призвичайлись до тенденцій сучасності і без ризику бути пійманими. Збувають наркотики через додатки для спілкування. Теперь мы можем видеть на объектах инфраструктуры нашего города, Мукачева, Ужгорода, различные надписи, наркореклама. И если раньше, когда традиционно продавались наркотики, был ограниченный доступ к этому веществу, потому что он передавался с рук в руки, то теперь вещество может купить любой человек, любой гражданин Украины, у которого есть гаджеты, у которого есть доступ к интернету. И без проблем 12-летние, 40-летние, то есть в любом возрасте можно сделать, осуществить такую покупку. Тож чому наркотики зараз доступні тільки в один клік – питання відкрите. Проблема наркоманії не виникає через наркоділків. До заборонених препаратів дітей штовхає не лише їх доступність. Кроком до того, щоб спробувати наркотики, стає банальна нудьга, коли підліток або дитина не має чим себе зайняти та відчуває брак уваги. Він шукає щось нове у різні способи. На жаль, іноді вони є небезпечними. Нещодавно до редакції нашого каналу звернулася жителька села Оноківці, що на Ужгородщині. Жінка скаржиться на те, що нібито в неї відібрали земельну ділянку, яку їй же надали. Про свою проблему вона розповіла моїм колегам, тож далі в деталях. Ольга Левчак працювала в Оноківській сільській раді головою адмінкомісії протягом 3 років. Каже, на добровільних засадах. І коли хотіла отримати земельну ділянку, виникли проблеми. 13 лютого 2017 року, значить, мені було виділено земельну ділянку Оноківською сільрадою. Значить, от вона оця є земельна ділянка. По генплану, тоді на той даний період, у 17-му році, вона числилася для індивідуального садівництва. Я розробила проєкт, визвала геодезичну фірму, де в наявності є ця земельна ділянка 0,747 соток. Значить, я написала заяву в Оноківську сільраду, прошу погодити мені межі земельної ділянки, так як є підписи 2 сусідів, на цю земельну ділянку. На що мені було відмовлено Яночком Павло Павловичем, головою земельної комісії. І так жінка звернулася до суду, аби оскаржити цю відмову. Було рішення суду, значить, зобов'язати Оноківську сільраду розглянути повторну заяву мою від 27 грудня 2017 року про погодження меж земельної ділянки.
значить, пройшовши 4 суди, значить, аж до Верховного, Онокільська сільрада мені не погодила межі земельної ділянки. Значить, навіть є виконавче провадження, де є 22 тисячі гривень винесено штрафу. Вона обурена, каже, є усі підстави для того, аби відмову скасували, однак у сільській раді не поспішають цього робити. Натомість, як пізніше виявилося, ця земля уже належить іншій особі, каже пані Ольга. 6 квітня 2018 року Яночко виніс на сесію депутатам, що прошу скасувати моє рішення, так як ця земельна ділянка накладається на дві суміжні, але є підписи двох сусідів, що вони не проти. І 6 квітня депутати не в курсі всієї справи проголосували анулювати моє рішення. І того ж дня, 6 квітня, Яночко Павло Павлович видає цю земельну ділянку 8 соток Мігалю Івану Івановичу. Яночко Павло Павлович прийшов і каже, ви розумієте, цю земельну ділянку треба виділити атошнику. На сесії сільської ради пані Ольгу запевнили, у ситуації розберуться, однак жодних гарантій не дали. Будемо розбиратися згідно чинного законодавства. Будемо розбиратися, ваше звернення розглянемо. Телефоном нам вдалося зв'язатися із головою земельної комісії Онокільської сільської ради. За його словами, землю він не відбирав, а цю ділянку надали атовцю. Я нічого не відбираю, нікому не віддаю нічого. Вирішує сесія. Нас 14 депутатів і голова сільський, і секретар. Тобто, що вона говорить, напевно, степені її образованості дуже великі. А атошнику ми надали, тому що ми надаємо 400 атошників ми надали на нашій території ділянки. І атошнику ми надаємо першочергово. Цей атошник, поважна людина, займає посаду, був на то 4 роки почти всіх. Да? Оскільки я пам'ятаю, що мені розказували його колеги, і має орден за бойові заслуги, чи як він називається точно, вручений від президента. Тобто, звісно, що так. А вона хотіла нас обманути, дала змогу екупіровку, скористалася тим, що вона голова адмінкомісії, що їй довіряли, і потім то вийшло наяву. Її рішення скасувала сесія. Наскільки я пам'ятаю, це було приблизно так. Поки це питання не закрите. Як обіцяли у сільській раді, проблему розглянуть і намагатимуться її вирішити. В Хусті новий поштовх для розвитку бізнесу. Тут запрацював новий гіпермаркет «Епіцентр» 51-й в Україні. Місцеві кажуть, буде зручно для жителів навколишніх районів здійснювати покупки. А також це створення нових робочих місць та нові податки до бюджетів. Світлана Комлєва продовжить. Він став третім на Закарпатті та 51-м в Україні. Торговий центр «Епіцентр» нарешті відкрив свої двері для покупців і в місті Хуст. За словами гендиректора мережі, відкриття такого торгового центру дасть вагомий поштовх для розвитку краю в цілому. Ми минулого року сплатили до всіх рівнів бюджетів і до пенсійного фонду 4,2 мільярда гривень. Ми очікуємо від цього невеличкого, як на наші розміри традиційні, епіцентру, також надходжень до місцевих і державного бюджету в районі 3 мільйонів гривень в рік. Тут, в місті Хусті, осяде десь близько 1,3 мільйона гривень. Фонд середньої зарплати місячний складе більше 600 тисяч гривень на сьогоднішній день. Ця торгова мережа постійно розширює як асортимент продукції, так і свою географію. Для Закарпаття ж відкриття чергового гіпермаркету стало дійсно важливою та знаковою подією, кажуть представники влади. Ми маємо розширити, місто має Тячівський, тут буде Рахівський, Воловецький район скуплятися. Це є взірцем інвестиційної привабливості для нашого міста. Сьогодні керівництво «Епіцентру» сказало, що це в Україні друге місто з невеличким населенням, близько 25-30 тисяч населення, якому відкрити такий торговий центр. І це та ціль, яку ми ставили перед собою, як наша команда, яка 5 років працює для розвитку інвестиційної привабливості нашого міста, це є якраз цим досягненням. Це важлива подія не тільки для самого міста Хуста, яке буде в результаті отримувати і надходження до місцевого бюджету, це близько 1,5-2 мільйонів гривень, які підуть на розвиток нашого міста, а це і створення робочих місць. Після вітальних слів – традиційне перерізання стрічки. На 20 тисяч перейменувань товарів.
Більше 50 тисяч найменувань продукції представлені в торгових павільйонах. Покупці тут зможуть знайти абсолютно все для дому. Площа цього торгового центру 4800 квадратних метрів. Для нас це невеликий формат, але для міст таких як ХУС це якраз той формат, з яким ми заходимо. Але в цьому невеликому форматі представлено понад 50 тисяч найменувань продукції. Ми вибрали найбільш користуючися найбільшим попитом товари з тої величезної гами, яка у нас представлена загалом в мережі, і всі інші товари, кожен покупець може замовити і отримати цей товар. Для покупців у день відкриття підготували різноманітні акції. Серед них і розіграш сертифікату на 50 тисяч гривень. Також перші 100 покупців отримали цінні подарунки. Та головне, кажуть представники влади, це робочі місця для місцевих жителів, ну і, звичайно, додаткові надходження до бюджету. Буде працювати більше 50 людей, буде наповнення місцевого бюджету та державного бюджету. Так швидко, як цей був побудований об'єкт, ну, мабуть, у нашому місті ще не будувалося. Але цей заклад торговельний приукрасить наше місто, дозволить нашим мешканцям, нашим гостям із прилеглих районів під'їхати сюди, подивитися і купити все необхідне в одній торговій точці. Різноманітні розіграші тривали протягом цілого дня. Та покупці кажуть, потішили не лише приємні подарунки, а й те, що нарешті отримали можливість купувати та замовляти все, що необхідно для будівництва та для дому. Ну і далі про унікальне на Закарпатті. Петро Дербаль із Сваляви колекціонує старі радіоприймачі, домашній музей, радіо розташований в особистому гаражі колекціонера. Але поціновувач раритету не втрачає надії створити в Свалявій просторий і сучасний музей радіо та аудіотехніки. З подробицями Олена Добра. Грамофони, радіоприймачі і транзистори Петро Михайлович почав колекціонувати 12 років назад. Сьогодні це заняття стало справжнім його захопленням. Як правило, рідко коли мені попадаються такі приймачі, не те, що в ідеальному стані, а навіть в задовільному стані. Ось недавно я купив такий приймач, в якому він ставить останні, ви бачите самі. Там навіть динаміка, дифузора немає на динаміку. Реставрація одного такого приладу, розказує пан Петро, займає близько 4-5 тижнів. Робота ця кропітка, вимагає багато терпіння, знань і коштів, зізнається він. Якщо, звичайно, хочеться зробити так, щоб він був аутентичний, як говориться, щоб він співпадав із тим, як він був випущений в сучасний заводі. Його приймачі і радіоли вражають різноманітністю зовнішнього вигляду. Деякі більше схожі на вишукані меблі, ніж на прилади, що передають новини і музичні шлягери. Ось, наприклад, радіоконсоль шведської фірми DAX 1950 року. Фірма знамена тим, що вона виготовляла апарати для шведського престолу. Хоча там вже дуже умовний королівський двір, але радіо гарне, радіо висувати любили. Приймач, звичайно, все волновий. Це хвильовий, всі можливі і неможливі діпозони хвиль, окрім FM. Ласи шматок колекції Дербаля – іноземні експонати. Своїми перлинами вважає американські радіоприлади фірм «Філко» і «Зеніт». Дуже популярний в свій час американський апарат «Філко-16». «Бейбі Грант» – один з перших приймачів, який міг через океан приймати з Європи, з усього світу радіостанції. В 32-му році це було суперреволюційна технологія. 30-ті роки в Америці, 30-40-ті роки, переважна більшість усіх апаратів якраз були в казуальному виконанні. Приймач той час взагалі був предметом розкоші. Такий апарат коштував половину автомобіля на той час. Поряд з американцями і шведами своє почесне місце в колекції Петра Михайловича зайняв і німець Телефункен. Усі приймачі німецького виробництва, говорить колекціонер, відрізнялися високою якістю при мінімумі деталей. Вважався на той час одним із самих передових, самих досконалих, самих якісних. Ну, але, на мій погляд, всі німецькі приймачі, ну, занадто сильно поспорився американцям. Серед радіотехніки пана Петра багато випускників радянського радіопрому. Лідерами того часу називає білоруських і прибалтійських виробників. Наприклад, дуже відомий рижський завод «Радіотехніка». Працював за ліцензією німецького концерну «Телефункен» і на німецьких деталях. У післявоєнний період цей завод був найбільшим виробником аудіотехніки в Радянському Союзі. От маємо
перший апарат 46-го року радіотехніка, Ріга-10, потолочний апарат з фантастичним звуком. Пріоритетним в моделях радіотехніка був якісний звук, і цей напрям він завжди доводив і розвивав на протязі всього свого існування. Всі ми пам'ятаємо колонки радіотехніка, підсилювачі радіотехніка. Думаю, що мабуть всі пам'ятають, що якщо хтось щось хотів купити, то тільки радіотехніка. Звуки, що видають ці ретро-лампові приймачі, заворожують і досі, вважає Петро Михайлович. А в минулому сторіччі радіо було королем ефіру. Для свого захоплення колекціонер не пошкодував старий гараж і кімнату у невеличкому будинку. Дві півкулі під одним дахом. Англійський Марконі, німецький Сіменс, голландський Філіпс і американський Зеніт і Філко. У своїй майстерні Петро Михайлович збирає і колекціонує радіотехніку з часів виникнення найперших приладів радіоприйому. Зараз в колекції Дербаля більше 100 екземплярів радянських радіоприймачів, 75 улюблених іноземних експонатів і близько 20 телевізорів різних часів. Цікаво, про що може мріяти володар такої скарбниці. Зараз я зрозумів, що треба щось вибирати. Це вже не те, що хобі, це вже не колекція, тут вже те. Ой, мабуть, виходити на більший рівень, вищий рівень, створювати музей. Просто особливо, якщо дивишся, що сучасна молодь не дуже знає і цікавиться історією, то розумієш, що щось тут не так, і щось тут треба, не скажу, щоб змінювати, посприяти змінам, хоча б, щоб... У вправних руках майстра всі ці старожитності вже отримали друге життя і знайшли свій новий дім. В Ужгороді вперше до Великодніх свят відкрили незвичайну виставку сучасного українського іконопису «Величаємо». 44 сучасні ікони представлені для поціновувачів духовного мистецтва в залах Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Урочистості не оминули й почесні гості, представники генеральних консульств Угорщини та Словаччини в Ужгороді. Були там і наші журналісти. «Величаємо» – під такою назвою стартувала виставка сучасного українського іконопису в Ужгороді. Вперше у залах Закарпатського музею народної архітектури та побуду на розсуд поціновувачів сакрального мистецтва презентували 44 сучасні ікони. Чудесно, дуже задоволений, що є такі люди, що щось можуть зробити для культури. Дуже цікава виставка, справді. Ікона в сучасному такому звучанні на дуже високому рівні. Я думаю, що це знакова виставка для Ужгорода. Дуже приємно, що молодь у нас цікавиться такими речами, як духовність. І дійсно фарби, підхід, воно настільки оригінально, настільки сприймається приємно, що хочеться ще і ще дивитися. Дуже деякі роботи я просто в захваті. Все подобається. Серед відвідувачів виставки іконопису чимало молоді. Насправді дуже красиві, тонка робота, все дуже подобається. Духовність у більшості. І надихає. Урочисте відкриття заходу не оминули почесні гості – представники генеральних консульств Угорщини та Словаччини в Ужгороді. Лише на своїх коріннях можна будувати майбутнє. Дуже важливо, чим пишаємося врешті подібними чудовими ініціативами. Вдома себе почуває та людина, яка може спілкуватися рідною мовою, цінувати своїх героїв, насолоджуватися святами, зберігати свою культуру та традиції. Серед відвідувачів виставки і фахівці з мистецтвознавства, викладачі Закарпатської академії мистецтв. З грецького слова це є поява, з'ява. Тому будь-яка з'ява, будь-яка поява, вона абсолютно є нормальною. Тим більше сьогодні, що коли ми спостерігаємо в основному так зване мистецтво, котре позбувається образу. Тому що нонфігуративне мистецтво не використовує, як правило, образ, воно використовує тільки живопис і емоцію.
Тому художник сучасний має право інтерпретувати образ. Сучасність говорить новою мовою. А та мова, як правило, є мінімалістична. І коли ви подивитеся на цілий ряд ікон, які маємо тут, то це є мінімалістичні ікони. Зокрема, поставлені квадрати, поставлені фрагментарно фігури. Це є унікальні речі, вони знайдені у відповідній естетиці. І треба казати, що вони не порушують самої ікони. Бо ікона не повинна бути розмальованим лубком, а це є річ, з якої людина мусить мати діалог. Одна з родзинок виставки знакова для Закарпаття – ікона Пресвятої Богородиці Марії Повчанської з вибраними святими Теодором Ромжою та Павлом Гойдичем. Традиції іконопису – це дуже глибокі, які йдуть ще від першого століття. І хочу сказати, що людина, яка побувала в Європі, вона бачить розп'яття, але ссилається перш за все на роботи Джотто. Іконописна школа, Львівська Лемберська школа, вона заслуговує певну повагу, частку в мистецтві сакральному, які зараз тут подані, відчувається легкий вплив і нашої закарпатської школи. Наша академія дає надію на те, що колись буде факультет іконопису сакрального мистецтва і дасть можливість нашій закарпатській школі розвиватися. Автори ікон – студенти та викладачі Львівської національної академії мистецтв. Людина може зайти в церкву і бачити їх ікони. Так? То, що ми робимо, ми показуємо сучасну ікону, ми показуємо та ікона, яка є якби на майбутнє, на наступні покоління, на наступних тисячоліття. І щоб люди вже привикали до цього, щоб бачили. Бо старша бабця, вона хоче бачити ікону таку, яку вона бачила, а внук її не хоче того вже бачити, хоче інше. Але я їй говорю, бабцю, не для вас важлива є церква. Важлива церква є для вашого внука, щоб його зацікавити піти в церкву. І то ми повинні робити так, щоб він це сприйняв. Ідею привезти у Закарпаття виставку втілили у життя за сприяння благодійного фонду «Мистецька співдружність сьогодні» та декан середнянського деканату Іван Ісаєвич. Це, так би мовити, перша ластівка, яка буде сприяти подальшій нашій роботі, поза як ми хочемо в Закарпатті, в Королеві відкрити іконописні студії і створити в Закарпатті музей сучасної української ікони. Тільки тоді ми зможемо чогось досягти і війти в європейську сім'ю, коли ми відродимо духовність. Це пріоритет. Поціновувачі сакрального мистецтва зможуть ознайомитися з експозицією до 12 травня. Далі за планом організаторів виставка попрямує до країн-сусідок заради привернення уваги до духовності та відродження українського іконопису. 21 квітня християни Східного обряду святкують вербну неділю у вхід Господній в Єрусалим. Про традиції свята та нагадування про скорботу напередодні Воскресіння – дивіться далі. Вербна неділя для кожного вірника має особливе значення. Цей день нагадує християнам про урочистий вхід Ісуса Христа до Єрусалиму, який знаменував собою наближення Його до смерті на хресті, а згодом – Воскресіння. Сьогодні Господь йде на вольну страсть, йде на страдання, щоб своїми страданнями побідити смерть. Християни духовно дивляться на цей праздник, і вони побіди знамення носять, як побіди воскресшого Спасителя. Так, як квітки оживляють, так само і Христос воскресне в третій день. Але перед цим буде слідувати ще Страсна Седмиця, ще будуть його страждання. Верба, вона сама дає перші почки, сама дає перші листя. У цей день прийнято освячувати в церкві вербові гілочки з молодими пагонами. Освячена верба вважається особливою, вона стає оберегом від хвороб та неприємностей. Окрім того, люди вірять, гілочки верби допоможуть зберегти в оселі щастя, любов та благополуччя. Священна шуточка – це нам дуже важливо. Така традиція є, це вже роками освящені шутки. Сьогодні ми прийшли, посповідалися, причастилися, посвятили вербу щасливі, всі святом. Ну і з народа так освячували цю вербу з давних давен. Вона стоїть з року в рік, вона стоїть. На кладбище не саме. Мертвих треба посвятити. Гілки верби символізують пальмове віття, якими вітали вхід Ісуса в Єрусалим напередодні Його розп'яття. Цього дня вірники у своїх молитвах просять Господа про зцілення та прощення. Церкву освящає пальма
це був знак того, що як верба протягом зими була як мертва, а зараз ожила, це символ життя, символ воскресіння. Це ми показуємо цим, що ми віримо в воскресіння. Освячені гілочки верби вірники зберігають протягом року у своїх оселях, а додому після служби повертаються з піднесеним настроєм вже в очікуванні Воскресіння Христового. Не я б'ю, верба б'є. Нині православні християни святкують вербну або, як ще її називають, світну неділю. За повір'ям, у цей день Ісус Христос увійшов до Єрусалима. За традицією християни освячують гілки верби, з якими потім йдуть додому. Це надія на щось краще в нашому житті, чекання тої Пасхи, того Воскресіння. Тому ми святкуємо, як і всі наш народ український, я надіюся, що тим більше нас сьогодні співпало з такими виборами. І думаю, що наші українці зроблять правильний вибір в такий день. Як зайшов Ісус Христос в Єрусалим, так зайде наша в Україну в щось хороше, мирне, велике і таке світле майбутнє. А ми разом святкуємо вже 38 років. Надіюся, що Україна буде далі процвітати і жити. Вважається, що побиття вербою допомагає залишатися активним та здоровим. Маю кого бити, маю внуки, маю чоловіка, якого би треба побити. Подажу, Господи, мир здоров'я. Вербна неділя означає також, що за тиждень Великдень, попереду в нас страсний тиждень, тож ще є час підготуватися до святкування Воскресіння Христового. Наперед запрошую всіх на всі богослуження і вітаю всіх із сьогоднішнім святом входу Ісуса Христа в Єрусалим, де йому співали «Осана, Осана у вишніх, нехай буде благословене ім'я Господнє, нехай ім'я Господнє буде благословено в кожного в нас, в наших серцях, зі святом всіх. Слава Ісусу Христу!» Ну, а сьогодні вірники римо-католики та ряд протестантських конфесій святкують світле Воскресіння Христове, про містерію Великодня, віру та надію, що не згасає попри все. На завершення випуску. Ужгородські католики поспішають до церкви. Радісні усмішки, у руках кошики, наповнені традиційними смаколиками. Пасха, сир, я знаю, вино і ті атрибути, які зазвичай використовуються при освяченні Пасхи. Великдень, розповідають, улюблене свято в році, яке чекають з нетерпінням та дотримуючись всіх традицій. Пасха – це якби перехід із темряви до світла, із смерті до життя. І це таке якби пережиття чогось змін. Яких змін життєвих і то якби історична подія, але вона також відбувається в кожному житті. Нормальні традиції, з нормальним настроєнням прийдемо. Да. Все, сімейний праздник і все таке. Посвятимо пасочку, все буде красиво. Служба у римо-католицькому костелі Святого Франциска розпочалася близько 8-ї вечора. У костелах в цей день не правлять святі меси. Духовний наставник оголосив перехід Господа із смерті до життя. В знак Воскресіння співають «Алелуя» і радісно прославляють Бога. Тому що Христос воскрес, і ці жінки, які сьогодні підбігають до гробу, готові йти намазати тіло мертвого Ісуса, не бачать цього тіла. Нема цього тіла. Бо Господь воскрес. Він став із смерті. Це та правда, яку кожен християнин має щодня носити в своєму серці. Після служби Божої віряни традиційно зробили обхід храму з дзвіночками та фігурою Христа. А після вишукалися перед входом у костел. У центрі міста розклали кошики і утворили символічний коридор великодніх вогнів. По ньому пройшов священник, освячуючи Пасху зі словами «Христос воскрес». Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щасливі ужгородці радіють звістці та обіцяють нести її в світ. У світлий день бажають кожному відчути благословення Господнє. Чекав цього дня,
як все людство, всю свою життя. Хоч він нас і не покидав, але приємно з року в рік відзначати цей день і згадувати про його воскресіння. Щастя, добробуту, Божого благословення, і хай для усіх буде Пасха світла, радісна і щаслива. Саме головне релігійне свято, яке просто об'єднує все людство. Тобто воно дає нам надію на саме прекрасне життя. Тобто воно єднає нас з Богом. Я бажаю всіх ужгородців, щоб всі були здорові, щасливі. І ніхто не болів. І з святом вас всіх. Христос воскрес! Пісні, що прославляють Ісуса Христа, молитва та проповідь священника. Василь Вацько каже, це свято одне з улюблених у їх релігійній громаді, адже Ісус Христос своїм воскресінням подарував людству надію. І коли він помирає у Великодну п'ятницю, його розпинають на хресті, то обрушується надія всіх його учнів, всіх його послідовників, що все, в що вони вірили, вдруг рухнуло, і він помер. І якраз Господь воскресінням своїм у неділю ранком доказав, що все, що він говорив, всі ті минулі його слова були істиною, правдою. І це ми святкуємо сьогодні. Всі християни вірують в це, всі святкують це свято. Просто більш традиційно чи менш традиційно. Ми святкуємо його по старим традиціям, так, як написано в Біблії. У реформатів не несуть до церкви кошики з Паскою та писанками, як це роблять інші конфесії. Ми рахуємо, по нашому розповіданню, ми рахуємо, що Господь Бог освятив той хліб, ту Пасху, і те м'ясо, і те яйце, яке ми і інші конфесії кладуть в кошик. Ми рахуємо, що він освятив їх іще тоді, коли сотворив, коли дав зерну прорости, коли хтось забрав те зерно, змолов муку, хтось випік з нього хліб. Це все було з Божого благословення, все з його відома, і все уже освячене ним. То нема потреби нам, людям, ще додатково це якось освячувати. Воно вже святе. Вже років 5 у громаді існує синхронний переклад святкових літургій. Перекладають на українську мову, адже на святкові літургії приходять не тільки угорці. Все почалося з того, що є спільні сім'ї. Тобто є сім'ї, де одна половина угорська, друга половина українська, і якщо друга половинка бажала прийти з першою половинкою у наш храм, у нашу церкву, то вона нічого не розуміла з усього богослуження. Так виникла ідея перекладати на українську мову все богослуження. Та якою б мовою не говорили на богослужінні, віруючі кажуть, головне – ті відчуття, які воно дарує. Це нам потреба така, що ми послухаємо, подумаємо, успокоїмося, заспокоїмося. І мало із Богом поговоримо. Спокійствие дуже дає мені, легше на душі. Після святкової літургії люди йдуть додому і відзначають це свято разом з рідними та друзями. Ми збираємося сім'ями, кожен іде, святкує. Мені здається, як всі, гостина, там всі святкують, їдять, п'ють і так далі. Зазвичай. Як зазвичай всіх сім'ях. Це не відрізняється, ми думаємо. У католицькій церкві Великдень має найвищий статус торжества – День Воскресіння Ісуса Христа, час примирення, духовного піднесення і просвітлення. Більшість людей в нашій країні відзначають Великдень за православними канонами, але у багатьох є знайомі і друзі-католики, вітати яких потрібно в правильний день, а саме 21 квітня. Святкова літургія, освячення пасок та писанок. Прихожани Риму католицького храму довго чекали на цей святковий день. Традиційно в цей час на них чекають зустрічі з рідними та друзями. Настрій дуже святковий. Сьогодні свято, ми дуже раді, що таке свято настало, ми його дочекалися. Взагалі, не знаю, що сказати, але настрій дуже гарний, дуже святковий, дуже піднесений. Святкувати будемо дуже добре, багато гостів збереться трошки пізніше, звісно, і я думаю, що все буде добре. Низько чекав, не знав, як прийшли вже до мене, вже прийшли онуки, правнуки, прийшли. Богу дякую. Дякую, най Бог дасть, щоб всім було здоров'я та всім. Окрім традиційних святкувань, цього дня родина Надії Лучениць отримала цю ікону, яка має оберігати її родину. Це в нас така ікона, яка приходить кожний тиждень в якусь сім'ю, і нам передають її кожну неділю.
І та сім'я молиться, тут дають спеціальну пам'ятку таку до неї і молитвенник. І потім на другий тиждень ми приносимо її знову сюди і бере якась друга сім'я. Це якби ікона символізує захист якби, святого сімейства, якби захищає ту сім'ю, в якій знаходиться. Дорослі, діти та люди похилого віку – усі отримали благословення, на яке так довго чекали. Сьогодні, у неділю 21 квітня, християни східного обряду відзначають вхід Господній до Єрусалима або вербну неділю, а західного – Воскресіння Господнє. Відтак відвідують храми і спільною молитвою прославляють Ісуса Христа. Чи віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного нашого Господа, який був зачатий від Святого Духа? Великдень – найдавніше і найголовніше християнське свято усього богослужебного року і переурочене світлому Христовому Воскресінню. Для усіх християн воно символізує перемогу життя над смертю, звільнення від гріха, перехід зі стану неволі і знедолення в царство свободи та любові. Святкову божественну літургію відслужив і отець Олександр Сулінчак у Хуцькому римо-католицькому храмі Святої Анни. До слова, на великодні богослужіння вірники прийшли цілими родинами. Воскресіння Христове – то особливе свято. То у кожного в душі, то кожен для себе. То дуже велике свято, дуже. Кожен раз, кожного року приїжджаю сюди на Пасху і на Різдво, щоб відмітити це свято. І часто зі мною бувають діти з Києва, з Праги приїжджають разом зі мною тут святкують. Цього року не сталося, але я тут сама і я дуже задоволена, що я приїжджаю сюди на свою родину на свято, відмічати це світле свято Воскресіння. Для мене Пасха – то є дуже велике свято, то Воскресіння Ісуса. Як-не-як Ісус помер за нас, і Він воскрес на небо. І то дуже велике, А ви з дітьми приходите, так? Так, я кожне воскресіння я приходжу з дітьми. Кожну неділю я в церкві з дітьми. Для мене служба то є святе. Я з дитинства ходила на службу, мене батьки навчили, дідик, бабка навчила їм. Дуже дякую. За Євангелієм, після того, як Ісус прийшов до Єрусалима, був зраджений і страчений на хресті, а потім похований у печері відданими учнями, Він воскрес. Радісна звістка про воскресіння Христа й досі зароджує у серцях віру і дарує надію на зцілення душі. Хочу спершу привітати всіх цим радісним возгласом і новиною. Христос воскрес! Воістину воскрес. Ми цьому дуже радіємо, тому що це не тільки Його перемога, а це і перемога і людини, яка в Нього вірує, яка вхопиться за цю руку простягнену, як рука допомоги, як рука спасіння, щоб витягти. Тож ми, християни, святкуємо перехід від темряви до світла, від рабства до свободи, від смутку, трауру до радості. Щодо традицій святкування, то у всіх християн вони майже однакові. А до церков люди йдуть насамперед, аби розділити радість світлого свята, а вже потім освятити великодні кошики та їх вміст. Бачите, ми завжди Пасху самі замішували. Так стається, що щоразу менше часу лишається на це. Тим більше, що за кордоном ми переживаємо майже весь час. І купуємо Пасхи в магазині, це не основне. Основне, що ми тут відроджуємося духовно. Для нас це дуже важливо. Ми просто приходимо Пасху посвятити, воно для нас є святе. Воно дуже святе. Наприклад, у Венгрії там не святять так Пасочку, як у нас, не роблять вдома Пасху, так як у нас. А тут робимо Пасху, домашню Пасочку робимо, не солодесеньку, а обичну Пасху, коби діти їли. І солодка теж дуже вкусна Пасха.
Ну, коли домашня, воно є домашня Пасха. Вона дуже вкусна. І діти ся радують, бо діти дуже чекають Пасху. Діти чекають, як і Різдво були чекали, так і Пасху чекають. І Воскресіння Ісуса, і народження Ісуса чекають ці діти. Разом з цим триває семитижнева підготовка, а вже ближче до Пасхи присутнє наступне. Вся великодня літургія, яка розпочинається на початку Страсного тижня, так званої Страсної седмиці, а саме літургія в квітну неділю або пальмову неділю, вона вже в собі містить, коли ми починаємо святкувати урочистий тріумфальний вхід Ісуса Христа в Єрусалим, вона вже тоді носить в собі ноти і радості, і мажорні, але також і смуток, і мінорні ноти. Воскресне святкування, яке безпосередньо дарує лише радість, розпочинається з освячення вогню. До того ще у Страсну суботу по заходу сонця. Вогонь в Біблії є символом Бога. Він освітлює, він зігріває, нетріб спалює і знищує. Тому зазвичай богослужіння розпочинається вже після заходу сонця, коли вже стемніло. І освячення вогню, то є символічне, тому що цей вогонь, вогонь Божої ласки, любові, який в Христі зійшов в нас і розпалився, коли Він воскрес, Він повинен перейти, і ми повинні прийняти до наших сердець це світло. Освячений вогонь заноситься до храму, і люди можуть взяти додому його частинку, запаливши свічку чи лампадку, опісля священне читання, молитви, причастя. Далі ж обхід церкви та освячення пасок, що завершує недільну службу. Тож Христос воскрес, воістину воскрес. Таким був цей тиждень. Нехай наступний пройде в мирі та любові. В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось. Все буде добре.